П'ятиразові. На майданчику зі штучним покриттям другої Кропивницької спортшколи змагалися школярі Кіровоградщини. Вони визначали переможців фінальних обласних змагань щорічного заходу НОК України «Олімпійське лелечення». Проходить він у три етапи в нас в області. Перший етап – це є шкільний, другий етап – районний, на якому визначається краща команда кожного району. А третій етап, який відбувався сьогодні, це вже обласний етап, в якому визначаємо ми найкращу команду області. Команда переможець буде представляти нашу область восени у місті Києві. Буде проходити вже четвертий заключний етап, де будуть найкращі команди з усіх регіонів України. Шестикласники стали учасниками чотирьох конкурсів, серед яких презентація команди, спортивна вікторина, комбінована естафета та рухлива гра «Полювання на качок». Цьогоріч на фінальному етапі заходу виступали учні 10 шкіл області. Цього року в нас є найкращі команди, які представляють у нас місто Кропивницький та місто Олександрію, а також райони Світловодський, Новгород-Київський, Олександрійський, Знам'янський і Маловисківський. Фаворитом змагань була команда Кропивницького навчально-виховного об'єднання номер 26, яка 4 роки поспіль вигравала фінал. І цього разу школярам з обласного центру не було рівних на змаганнях. У нас школа спортивна, у нас фізрук нас тренує. Ми до змагань готуємось дуже старанно. У нас відпрацьовують номер, презентація, естафети ми готуємося. Друге місце посіла команда Мар'янівської школи із Маловиськівського району. Ми були командою і ми все хотіли і йшли до своєї мети. Дівчинці запам'ятались декілька спортивних конкурсів. Мені більше всього сподобалося, як ми працювали над естафетами. Мені сподобалися обручі, як ми пригали, скакалки і різні види. А ще мені сподобався вибивний, в якому ми виграли. Третіми стали вихованці Олександрійського ліцею номер 17. Нагороди дітям вручала учасниця Олімпійських ігор у Пекіні, чемпіонка України зі спортивної гімнастики Валентина Голенкова. Мероприятие очень для здоровья полезное, и их надо проводить как можно чаще, чтобы дети группировались, чтобы они знали друг друга и, конечно, жили по здоровому образу жизни. Призерів змагань нагородили кубками, дипломами та вручили олімпійські щоденники. А всім учасникам заходу подарували м'ячі від обласного відділення НОК України. Далі з учнів навчально-виховного об'єднання номер 26 та Мар'янівської школи буде сформована команда, яка восени у Києві побореться за головний приз всеукраїнських змагань «Олімпійське лелечення». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.